Нові коронавірусні антирекорди в Україні. Ще кілька областей наближаються до червоної зони. Спільно стримувати Росію. ЄС і Штати домовилися щодо протидії гібридним загрозам з боку Кремля. Великдень і Песах в умовах карантину. Як епідемія ковіду змінює звичні традиції? Це на годинниках. Це новини на Інтері. Далі поговоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Україна б'є власні сумні рекорди. Минулої доби 362 людини померли від ускладнень ковіду. Нових інфікувань понад 16,5 тисяч. Ушпитали майже 5 тисяч хворих. Найвищі показники захворювань у Києві, на Одещині, Житомирщині та Львівщині. І сьогодні в Україну мають доправити першу партію китайської вакцини від Sinovac – CoronaVac. За попередніми даними, рейс із препаратом прибуде у Бориспіль о 7 вечора. Раніше в МОЗі казали, що в першій партії буде 700 тисяч доз. Станом сьогодні в Україні було зафіксовано понад 1,5 мільйона випадків зараження ковід, а також встановлено 30 тисяч смертей. Тому хочу відмітити ще раз, що вакцинація населення залишається найважливішим інструментом запобігання нових смертей, нового захворювання, а також ефективним методом протидії із пандемією. Загалом за період розгортання вакцинальної кампанії в Україні було проведено 155 тисяч 587 щеплень. Нині на межі потрапляння у червоний список – Миколаївська, Тернопільська та Черкаська області. Там напередодні були перевищення одразу два показники COVID-19. Стрімко прямує до небезпечної зони і Рівненщина. Медики просять МОЗ відкрити в регіоні лікарні другої хвилі. Поки що пацієнтів ушпиталюють у 15 медзакладах, але місць катастрофічно бракує. Медична система не витримує навантаження, а лікарі від виснаження непритомнюють. Влада вже заявила, місто за крок до червоної зони. Тут статистика б'є всі рекорди від початку епідемії. Лише за минулу добу ковід підтвердили в 170 рівнян. Єдина міська лікарня, яка приймає таких хворих, забита вщерть. Ми не можемо справитися з цією ситуацією. 178 чоловік на кисневі. Ні кисневі станції, які ми поставили, нічого не витримує просто цього діла. Я вже не говорю про наш колектив. Уже два випадки, коли в обморок, одна медсестра і одна лікар попала. До центральної міської лікарні везуть лише тяжких пацієнтів. Недужих з легким та середнім перебігом хвороби швидка везе до найближчих районних лікарень. Загалом у стаціонарах області з ковідом майже 1000 пацієнтів. Нині їх приймають 15 медзакладів, але вільні місця стрімко заповнюються. Тож область просить МОЗ відкрити ще 4 лікарні другої хвилі. А саме це обласна клінічна лікарня, Березнівська центральна міська лікарня, Демидівська центральна районна лікарня і Корецька міська лікарня. Лише за попередню добу коронавірус виявили у більш як 500 жителів області. Це, кажуть медики, найбільше за весь час епідемії. Хворіють уже по другому колу і ситуація із захворюваністю погіршується щодня. Рівненщина потрапила в помаранчеву зону через перевищення епідемічного порогу захворюваності. Перевищення на 4,2%. Ми очікуємо, що найближчими днями Рівненщина увійде в червону зону. І хоча Рівненщина за крок до локдауну, місцева влада поки що вирішила жорстких обмежень не запроваджувати. Лише рекомендували перейти на дистанційне навчання. Тож від понеділка за парти в Рівному зможуть сісти лише учні молодших класів. Середня та старша школа 2 тижні навчатиметься онлайн. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Нові невтішні рекорди встановлює столиця. У лікарнях міста найбільше ковідних хворих від початку епідемії, а смертність найвища. Попри це, громадський транспорт у місті не зупиняється, хоча подекуди працює зі значними порушеннями карантинних вимог. Наповненість не більше, ніж 50% місць для сидіння. Такі протиепідемічні норми пасажироперевезення наразі діють у столиці. Та чи дотримуються їх кияни? Запускають по 25 чоловік. Вони якось обсчитують. Потім, якщо контролер є в салоні, значить, вона ходить по салону, висчитує, скільки до запустити людей.
У цьому переконуємося і ми. До тролейбусів та автобусів пасажирів пускають в обмеженій кількості. Але кондуктори нарікають, люди такі правила сприймають вороже. Обзивають нас на кожному кроці. Обізвали вчора нас скотами. Вибачте за слово. А ось щодо роботи підземного транспорту влада обмежень не запроваджувала. Працюють у штатному режимі з уже звичними карантинними обмеженнями. Це передбачає перше проведення дезінфекції, це дезінфекція поїздів, дезінфекція самої інфраструктури. І в пікові години ми обмежуємо вхід на станції. Зазвичай ці обмеження тривають 15-20 хвилин. Боротися з перевізниками-порушниками столична влада почала ще від початку цього локдауну. На зупинках чатує Держспоживслужба разом з патрульними. Порушників або попереджають, або штрафують. За сьогодні перевірено 392 одиниці транспорту. І, власне, порушення виявлені в 26 транспортних засобах. За результатами складені 16 протоколів і винесено біля 100 попереджень водіям. Та навіть такі заходи не допомагають, тож мер Києва вирішив діяти радикально. Пригрозив закрити метро і наземний транспорт, якщо пасажири не схаменуться. Натомість приватні перевізники вже заявили, ганяти напівпорожні маршрутки збитково. Тож вимагають офіційно зупинити транспорт. Заговорили і про підвищення вартості проїзду до 10 гривень. Тарас Пилипець, Валентин Бєліч, новини, телеканал Інтер. Носити маски у парках і скверах не обов'язково, якщо тримати безпечну дистанцію від інших людей. У МОЗі внесли зміни до урядової постанови про заходи безпеки у регіонах червоної зони. Водночас носіння масок обов'язкове у приміщеннях, підземних переходах та на зупинках транспорту. Підприємцям із червоних зон виплатять по 8 тисяч гривень компенсації за карантин. Відповідний законопроєкт вніс у Верховну Раду Володимир Зеленський. Гроші виділятимуть із державного, і з місцевих бюджетів. Звернутися із заявою про виплату допомоги слід протягом 30 днів від моменту запровадження локдауну. Зробити це можна буде, зокрема, через додаток «Дія». Буде запроваджено грошові виплати та підтримку по аналогії з тією, яку люди отримували взимку. Зокрема, розроблено комплекс заходів по підтримці людей та бізнесу, які будуть реалізовані у співпраці з органами місцевого самоврядування. Сьогодні зранку збройні формування Російської Федерації атакували підрозділи ЗСУ поблизу Світлодарська. Вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Минулої доби окупанти 7 разів порушили режим тиші. Поблизу Водяного бойовики били із заборонених 120-х мінометів. Неподалік Авдіївки і Лебединського противник відкривав вогонь із гранатометів різних систем, кулеметів і стрілецької зброї. Неспокійно було біля Шумів та Богданівки. Втрат у лавах ЗСУ немає. Фіксована лінія розмежування, подекуди ворожі обстріли. На Луганщині армійці кажуть, така війна виснажує більше, ніж активні бойові дії. Більше про окопне життя наших захисників у репортажі Ігоря Левенка. Активних дій немає. Ну, поодинокі постріли. Луганщина – передова в районі Золотого. Нині на цій ділянці тиша, кажуть бійці. Втім, зайвими ілюзіями себе не тішать, адже зловити кулю тут можна легко. Над головою пролітало і пулі, і таке тяжоле, і ГП було, і РПГ було. Вот. А так, в принципі, как бы сейчас, в последнее время тишина і аж непривично. Бійці розповідають про окопне рутинне життя. Кажуть, фронт став об'єктом нерухомості. Фіксована лінія розмежування, час від часу ворожі провокації. Так нині армійці називають обстріли. Ні кроку назад, але й жодного уперед. Постійна моральна напруга. Солдати кажуть, така війна виснажує більше, аніж активні бойові дії. Не чекаєш, що може взагалі пройти. І що буде, і як воно далі піде. В окопах здебільшого молоді хлопці. Це Ігор, йому 25, родом із Харківщини. На війні вже 5 років, майже безперервно. Каже, для нього усе почалося у 2014-му, коли зустрів свого дідуся. Той повернувся додому з Майдану. Да, мені дідусь ще говорив, говорить, ну ти що, говорить, повоюєш своє. Та я не знаю, чого він так сказав, але от, пожалуйста.
Зброя, вибухи та смерть – це все, що парубок бачив, відколи пішов до військкомату. Не раз життя й самого гойдалося на волосині. Накрили тоді хорошо, 122-ми. Як зараз пам'ятаю, 8 штук підряд прилетіло по блокпосту. В 50 метрах, 100 метрах падали. Тобто, как бы, ну, очень рядом. Тож Ігор не зі слів знає, служба в промерзлих окопах під кулями та снарядами тяжка і небезпечна. Не кожному під силу, для нього важливо інше. Головна підтримка вот. Рідних, близьких, друзів, да і, в принципі, всієї України. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». СБУ припинила діяльність приватної військової компанії. За даними служби, до її складу входило понад 150 людей. Їх тренували на спеціально облаштованій базі на Київщині. Там проводили бойові вишколи, навчали поводженню зі зброєю. Координували діяльність цієї організації 15 громадян України. Вони, зокрема, вербували її потенційних учасників, надавали перевагу колишнім військовим і правоохоронцям із досвідом бойових дій. Також організаторів підозрюють в укладанні контрактів на постачання зброї країнам Близького Сходу. Стримувати Росію та підтримати країни Східного партнерства. Про це, за підсумками перемовин у Брюсселі, домовилися високий представник ЄС Жозеп Борель і державний секретар США Ентоні Блінкен. Зокрема, зазначили, реагуватимуть на гібридні загрози з боку РФ, а саме дезінформацію, втручання у вибори та кібератаки. Також представники ЄС і США зобов'язалися підтримати демократичні прагнення, суверенітет і територіальну цілісність країн-учасниць Східного партнерства, зокрема України та Грузії. Водночас Борель і Блінкен заявили, боротимуться за повернення до повного виконання ядерної угоди із боку США та Ірану, попри те, що Тегеран і надалі порушує домовленості. Канада запровадила санкції проти Росії через отруєння Навального. Обмеження ввели проти 9 високопосадовців РФ. Їхні активи заморозять і заборонять в'їзд. Нові санкції в канадському МЗС назвали частиною загальних дипломатичних зусиль і чинення тиску на Росію за спробу вбивства опозиціонера Олексія Навального та його подальше політичне переслідування. Північна Корея запустила в бік Японії дві заборонені Радбезом ООН балістичні ракети. Вони впали в Японське море в нейтральних водах. Інформацію про запуск також підтвердили в Південній Кореї та США. Припускають, так КНДР вирішила послати сигнал для Росії. Напередодні РФ і Північна Корея відзначали 30-ту річницю дипломатичних відносин. Натомість через заборонені дії північного сусіда в Південній Кореї скликають засідання Ради національної безпеки. Майже 580 тисяч нових інфікувань коронавірусом виявили у світі минулої доби. Найбільше в Бразилії, США та Індії. Через підвищення кількості хворих Індія зупинила експорт вакцини компанії AstraZeneca, щоб щепити власне населення. Також в Україні зафіксували новий штам коронавірусу, він з подвійною мутацією. Чи спричиняє це швидше поширення, вчені з'ясовують. Новий штам коронавірусу знайшли і в Фінляндії. Він подібний до південно-африканського виду. У всіх інфікованих ним спостерігаються легкі симптоми недуги. Загалом у світі від початку пандемії 125 мільйонів людей захворіли на ковід, померли 2 мільйони 756 тисяч. Євросоюз посилив контроль за вивезенням вакцин проти коронавірусу. Перед надсиланням кожної партії сироватки тепер перевірятимуть, чи справді вона нагально потрібна в країні призначення. Ця ініціатива вже спричинила великий переполох у Сполученому Королівстві. Чому, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Це черга до найстарішої лондонської мечеті. Цього разу не для молитви, а по вакцину. Як і багато інших історичних споруд, ця будівля теж стала центром імунізації. Проте днями темп щеплень у Сполученому Королівстві сповільнився. І далі буде ще гірше. Наразі використовують усі залишки сироваток. А наступні партії наразі під питанням. 5 мільйонів доз, які виготовили для Британії в Індії –
там так і залишаться для домашнього вжитку. А Євросоюз теж погрожує заблокувати експорт вакцини до Лондона. Лише за останній час приблизно 10 мільйонів доз привезли з ЄС до Великої Британії. І жодна доза не була привезена з Великої Британії до ЄС. Тож, якщо ми говоримо про взаємодопомогу, солідарність та глобальну відповідальність, то зрозуміло, що нам треба перевірити ці аспекти пропорційності. Брюссель збирається перевіряти кожну партію препаратів на експорт. Враховуватимуть епідемічну ситуацію та показники вакцинації в країні призначення. І Британія – перший претендент на блокування, адже епідемія в країні йде на спад, а принаймні одну дозу сироватки тут отримали вже понад половина дорослих. Ми боремося з тією самою пандемією на всьому європейському континенті та по всьому світу. І вакцини – це міжнародна операція. Їх виготовляють завдяки співпраці найкращих міжнародних науковців. І в цій країні ми не віримо в жодні блокади. Сподіваюся, ми цього не допустимо. У Брюсселі ж вважають, що мають абсолютне право на блокування, бо AstraZeneca не виконала своїх зобов'язань і виробляє вакцини для інших країн, тоді, коли мала б постачати дози до ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Великодній мегалокдаун у Німеччині скасовується. Ангела Меркель несподівано передумала посилювати карантинні обмеження на свята. Опозиціонери назвали дії уряду непрофесійними і хаотичними. Чому канцлер змінила свою думку, знає Тетяна Логунова. Уряд планував оголосити вихідні з 1 до 5 квітня і зупинити роботу всіх підприємств, установ і навіть продовольчих магазинів. Тепер вони не працюватимуть лише 3 дні у Страсну п'ятницю, Великдень і Великодній понеділок. Виникло багато запитань щодо виплати заробітної плати, перерахування втрачених робочих годин, загальної ситуації на підприємствах. І ці проблеми не вдасться вирішити так швидко. Хочу наголосити, ця помилка моя і тільки моя, бо врешті-решт вся відповідальність на мені. На емоційну промову канцлерки німці відреагували не менш емоційно. Це проблематично, коли сьогодні кажуть одне, а завтра інше. Я, до речі, підтримував посилення карантину, але зрозумію людей, які тепер запитають, чого вони від нас взагалі хочуть. Добре, що політики визнають помилки. Зараз важкі часи, і ніхто, напевно, не знає, що і як краще робити. Якщо великодній мегалокдаун Меркель скасувала, то усі інші обмеження залишила. На свята дозволено збиратися компаніями до 5 осіб і заборонено подорожувати країною. Останній пункт особливо обурив представників готельного бізнесу. Вони не розуміють, чому, наприклад, на іспанську Майорку можна, а у німецькі Альпи вже ні. Я цього не розумію. Я здаю апартаменти і знаю, що люди, які їх винаймають, добре захищені. Поясніть, чому можна зробити тест і полетіти на Майорку, а приїхати з тестом на відпочинок у Баварію або в інший регіон країни заборонено? Для німецьких туристів, які на свята вирушать відпочивати за кордон, уряд теж підготував сюрприз. Повернутися додому вони зможуть лише зі свіжим негативним тестом на ковід. Тестування проводитимуть авіакомпанії. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». І через суперечливі заяви канцлера німецька опозиція вимагала винести на розгляд парламенту питання про вотум довіри до уряду. Та Ангела Меркель вимогу відхилила, мовляв, у цьому немає потреби, бо вона вже перепросила за помилкове рішення. Одне із головних своїх релігійних свят – Песах – готуються відзначати юдеї. Воно розпочинається у суботу. І тут епідемія ковіду теж змінила звичні традиції. Про святкування в умовах карантину – Ксенія Барвіненко. Песах – головне юдейське свято. Це праздник освобождення. За біблійними переказами, після 400 років рабства понад 500 000 ізраїльтян вирушили на пошуки землі обітованої. Єгипетський фараон не хотів відпускати євреїв, тож його армія наздогнала людей біля моря. І тут сталося диво. Море відкрилось, єврейський народ пройшов це море, як в суші. Він пройшов не як в суші, а пройшов його в суші. І сьогодні ми напоминаємо нашим дітям, ми напоминаємо самі собі про ці чудеса. Зазвичай Песах святкують 7 днів, та коронавірус змінив вікові традиції. В це час ми не збираємося в великій
количество людей. Это очень-очень важно. Я хочу, чтобы это все услышали, что нельзя сегодня собираться. Аби люди не почувалися покинутими і могли належно відзначити свято, в єврейській громаді готують спеціальні набори. Їх буде кілька тисяч. Тут є святкові такі келихи срібні, є маса двох видів. Також тут є виноградний сок та червоне віно, тому що є традиція випити 4 келихи вина. У наборах зібрали і страви для святкової вечері, що називається седер. Кожен продукт символічний. М'ясо. Оно символізує жертвоприношення. Яйцо показує, що ми повинні принести в общество. Є картошка, і воно символізує, що від будь-якої ситуації ми можемо вирости. Паралельно в єврейській громаді готують регулярні продуктові набори для нужденних. Цього місяця розвезуть близько 500 тонн допомоги. Для усіх потребуючих людей, незалежно від їхнього віросповідання та походження, ми не перевіряємо їхніх документів. Кожен потребуючий може звернутися до нас, ми внесемо його до такого особливого реєстру, і кожного місяця ми будемо надсилати йому допомогу. Також у кожному наборі медичні маски, щоб люди берегли своє здоров'я. Це одна з головних цінностей юдаїзму. У громаді кажуть, коронавірус став викликом для всього світу, але завдяки взаємній підтримці та допомозі його легше буде здолати. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Папа Римський урізав зарплату духовенству, щоб зберегти робочі місця для дрібних службовців. Від 1 квітня найвищі посадовці в католицькій церкві отримуватимуть на 500 євро менше. Заощаджені кошти перерахують на виплати поліції, охоронцям і прибиральникам у Ватикані. Програма буде чинною до 2023 року. Так, Святий Престол хоче збалансувати збитки від пандемії. Найбільше по бюджету Ватикану вдарило закриття музеїв на період карантину. Постіль від мам особливих дітей. Зазвичай таким жінкам складно знайти роботу, адже більшість часу проводять удома. Як їм вдається поєднувати роботу та догляд за дітьми, дізнавався Кирило Воронко. Наталія – мама 3 дітей. Наймолодшому синові 9, і в нього синдром Дауна. Окрім догляду за дитиною, жінка працює на 2 роботах. Була в декретній відпустці, потім була по догляду за дитиною. А потім почала працювати в дитячій київській лікарні. А от друга робота сама знайшла жінку. 2 роки тому до Наталії зателефонували з реабілітаційного центру, який вона відвідує з дитиною, і запропонували шити постіль. Я зразу погодилась, така була думка, попробую. І все. Були моменти, що я хотіла лишати. Окрім Наталії, зголосилися ще 8 жінок. Утім, робота підійшла не всім. Наразі в цеху працює 6 матерів дітей з інвалідністю. Засновниця швейного цеху каже, від початку проєкту не хотіла, щоб постіль купували із жалю. Це постільне бельо не повинні купувати з сочувствия. Ви повинні купувати, тому що воно хорошого качества і красиве. Завжди все виносило мозок за ровні строчки. Вже 4 роки Юлія допомагає дітям з інвалідністю у Фастівському реабілітаційному центрі. Тож бачила, як мамам важко влаштуватись на роботу зі звичайним графіком, адже малечі потрібен постійний догляд. На той момент вона шила одяг для храму, де служить її чоловік. Та ідея з постілю спала на думку раптово. Ми сиділи з мужем возле храму, і я говорю, ти знаєш, я хочу звільнятися з роботи, я хочу шити постільне бельо. Він говорить мені, чому от мами дітей з інвалідністю, вони ж теж можуть шити. І в цей момент мені приходить сообщення від нашого волонтера з Германії. Він говорить, Юля, тут є грант, і потрібно на нього подаватися. Я їй озвучую цю ідею, вона говорить, круто, давайте. За 2 тижні подали заявку. Юлія отримала 3500 євро на обладнання та на перші тканини. Але далі почалися труднощі. Мы искали очень долго технолога, человека, который бы научил, организовывали все это обучение. Около полугода мамы учились шить. Дальше мы планировали стартовать в прошлом марте. Вот наступил карантин, потом я родила ребенка, и вот у нас стартовали продажи только 2 месяца назад. Я не професійна швія, у мене вдома є механічна машинка. І особливо, що було важко, так це перейти на електронну.
Та попри всі перешкоди, мами вже пошили 200 комплектів постільної білизни. Працюють за вільним графіком вдома або в цеху. Кошти від продажу йдуть на медичну допомогу дітям з інвалідністю та на зарплату працівницям, яка, до слова, вища за середню в галузі. Кирило Воронко, Володимир Самченко, новини телеканал «Інтер». Пообідати за одним столом із єнотами, свиньми і навіть зміями можна в Шанхаї, у китайському місті Бумзоо-кафе. Яких ще екзотичних тварин можна побачити у звичайних кав'ярнях? І чому зоозахисники проти такої розваги? Дивімося. У цьому зоокафе відвідувачі ніколи не почуваються самотніми. Компанію завжди готові скласти восьмеро пухнастих єнотів. Дуже мила кав'ярня. Тут побував мій знайомий, хизувався безліч фотографій. Тож мене теж зацікавила така розвага. Платити треба лише за вхід – $15. Меню обмежене. З нього вилучили гарячі напої, адже хвостаті господарі закладу поводяться непередбачувано і можуть нашкодити відвідувачам. Власниця кафе розповідає, її навіть кусали і дряпали. Запевняє, з гостями такого не траплялося, а для тварин створює всі необхідні умови. Щоб відкрити таке кафе, жодних спеціальних дозволів не потрібно. З одного боку, це добре, а з іншого, уряд має суворіше стежити за тим, у яких умовах утримують диких тварин, і захищати їх. А це ще один шанхайський заклад. Тут можна скуштувати каву і погодувати міні-поросят капустою та рисом. Охочих так багато, що місця треба бронювати за тиждень. Я намагаюся потрапити сюди у вихідні. Година разом з поросятами допомагає мені розслабитись і забути про труднощі на роботі. А це екзотичне кафе для любителів більш спокійного відпочинку. Познайомитися можна з ігуанами, геконами і зміями. Отруйних серед них немає, але кусатися вміють. Хоча, як твердять власники, для життя в дикій природі ці рептилії не пристосовані. Це не дикі тварини. Вони народилися в неволі. Якщо їх випустити в ліс, вони не виживуть. Їм треба забезпечити належну температуру, вологість і їжу. А вони навіть полювати самостійно не вміють. Утім, зоозахисників кафе з тваринами не тішать, адже така розвага стимулює нелегальну торгівлю екзотичними тваринами. Людина побавиться з геконом у кафе, а потім захоче також тримати вдома. Попит підживлює незаконну торгівлю. До того ж, єноти і свині можуть бути переносниками небезпечних хвороб. Інфекцію можуть передати і через укус, і через краплі свини. А ще фахівці переконані, що навіть найзручніше приміщення не замінить тваринам природних умов. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». І поки що у мене все. За свіжою порцією інформації завітайте до нас на 17:40. Гарного вам настрою.